Говорили відверто про економіку, про суспільство, про єднання і так далі. Це Давид Арахамія розповів про те, що вперше за часи повномасштабної війни президент зустрівся з народними депутатами. Ви знаєте, я насправді шокований цією інформацією і здивований, тому що я думав, що вище керівництво держави так чи інакше збирається з депутатами, хоча б з головами фракцій і з ключовими там партіями і так далі, і обговорюють, і приймають рішення разом. Я дуже-дуже сподівався, що хоча б народні депутати говорять президенту країни, там, іншим дієвим особам, топ-чиновникам про те, які настрої в суспільстві, як взагалі живе суспільство, що потрібно зробити. І це діалог, це не монолог в одну сторону, це не адміністративно-командні розпорядження, а потім депутати голосують монобільшістю, чи скільки там їх залишилось. Я думав, що це розмова. І тут я читаю новину, я не знаю, для чого Давид це запостив взагалі, для чого він це говорить, тобто викликає це питання. Виявляється, що народні депутати не мали ніякого доступу до президента і до вищого керівництва держави і не обговорювали. Тобто не було комунікації. Ну, знаєте, це як мінімум дивно. На будь-якому підприємстві, особливо тоді, коли халепа, проводяться регулярні збори, регулярні консультації, спілкування, обмін досвідом. І ніхто не назначає себе самим розумним і ніхто нікого не ігнорує. А тут виявляється так, що депутати самі по собі, президент сам по собі, хто ще сам по собі в країні, в якій йде війна. А для чого тоді Верховну Раду тримали? Її можна було розпустити, де і все. А що, голосування? Голосування необхідні. Президент міг вводити своїми наказами. В принципі, можна було прийняти таке рішення, що під час війни президент своїми наказами вводить ті рішення, які необхідні. З огляду на там координаційний штаб можна було ввести якусь ставку головнокомандувача, бо ну вона є, і РНБО є, де і все. Для чого тоді 2 роки були депутати, якщо виявляється, з ними не зустрічались, з ними не говорили, і тепер проведена зустріч. Мене це дуже лякає, бо, знаєте, це тільки під час великого стрьому може бути таке, що ти починаєш помічати, хто біля тебе ще. Бо коли є зовнішня підтримка, коли є от партнери, коли є велика увага до України, то люди, які біля тебе, ну ти їх можеш так не помічати, вони є, дай добре. А потім, коли всі відвернулись, ти так починаєш дивитися, а хто поряд, хоча б з кимось поговорити. От мене це дуже лякає. Мене дуже лякають такі новини, і от щойно я записав відео про 25 лютого, що буде там ціле спілкування відверте з українським народом, і буде все політичне і військове керівництво. Ну, давайте ще доживемо до 25 лютого. І в цілому, ще раз повторюю, мене отакі новини лякають. Телеграм-шапці профілю там до